Вітаю на каналі Gameplay Scribbles, кишенькова шпаргалка ігрових світів. Моє ім'я Наталі, і сьогодні я буду вашою провідницею у грі The Long Dark від канадської студії Hinterland Studio. На момент запису цього відео щойно вийшов 5-й епізод сюжетного режиму, який завершує історію Астрід та Маккензі. Далі очікування The Long Dark 2, яку розробники обіцяють представити вже у 2026 році. І на хвилі проходження 5-го епізоду та в очікуванні нових випробувань я вирішила поділитися своїми нотатками до першої частини. У цьому відео буде багато «але» і трішечки шпаргалок, щоб вам залишилось над чим поламати голову. Особисто я обожнюю The Long Dark, це дуже атмосферна виживалка від першої особи. Одразу з приємного, у грі є часткова українська локалізація. В грі є 3 режими. Сюжетний, який складається з 5 епізодів, випробування короткі історії на кілька годин гри та нескінченний режим виживання. Ну, як нескінченний? Допоки ви живі. У 2022 році вийшло доповнення до режиму виживання Tales from the Far Territory – Казки далеких земель. У гру додали нові локації, елементи одягу, рецепти та інгредієнти. Проте найприємніше те, що після знайденої портативної короткохвильової рації в диспетчерській вежі у нас з'являється мета. Тепер ми не просто блукаємо засніженими просторами острова Великого Ведмедя, а виконуємо завдання в пошуках відповідей. На початку нової гри не забудьте увімкнути голос із рації, тоді під час північного сяйва вам буде з ким поспілкуватися і за бажанням організувати обмін ресурсами. Щоправда, скринька для обміну знаходиться в дупці світу, в одній із віддалених локацій острова. Хоча, якщо ви вперше граєте в цю гру, я б радила обрати саме цю місцевість для початку. По узбережному шосе розкидано багато будинків, достатньо їжі та непоганий лут. А на заправці можна знайти ту саму рацію, через яку ви почуєте загадковий голос. Well, my pal on the radio. Гра починається з вибору складності та локації. Хочете екстриму – обирайте складний режим і, наприклад, самотню драгу. Хочете більше релаксу – раджу рівень Пілігрима та узбережне шосе. Коли ми потрапляємо у світ, то майже нічого не маємо. Все відбувається рандомно. Пощастить – опинитесь у будинку. Не пощастить – на відкритій місцевості із завірюхою. На життєві показники впливає все – погодні умови, температура повітря, сила вітру, якість одягу, кількість води та їжі, втома, хвороби та дикі тварини. Останні, до речі, не чіпатимуть вас на рівні Пілігрим, якщо ви не чіпатимете їх. Перед тим, як розбирати механіки на шпаргалки, хочу звернути увагу на важливий момент. На загальній мапі не відображаються нові території з доповнення Tales from the Far Territory. До них потрібно дістатися та відкрити. Деякі переходи між локаціями приховані і виглядають небезпечними, тому будьте уважними та обережними, а я спробую допомогти розібратись в навичках, необхідних для комфортного виживання. Тож, з цього і почнімо. Звісно, перш за все потрібно зайти в меню персонажа та ознайомитись, які рандомні речі та їжа випали у рюкзаку. Саме з цього і починається виживання. Ну, в принципі, і все. На цьому можна було б закінчувати відео. Але я дотошна, тому будемо розбиратись далі. Перед розглядом критично важливих механік виживання зверну вашу увагу на збереження. В режимі виживання немає ручних слотів, а автозбереження спрацьовує тільки в певних місцях. Тому при виході з гри вас може відкинути далеко назад. Раджу зберігатися через сон. Знайшли ліжко або розстелили спальний мішок, поспали хоча б годинку, і наступне завантаження буде саме з цього місця. Якщо ж ви померли, відкотитися назад не вийде. Натомість гра запропонує обдурити смерть, що дасть можливість продовжити виживати з певними умовами. Всього таких шансів буде 3. Зазначу, що після загибелі ваш рюкзак значно полегшає, але не засмучуйтесь. На мапі з'явиться мітка у вигляді багаття, де можна повернути більшість втраченого. Тож, бережіть себе, дивіться під ноги та по сторонах, слідкуйте за показниками температури, погодними умовами і заздалегідь готуйтесь до негоди.
бо ви постійно замерзатимете, допоки не знайдете хороший теплий одяг. Температура автоматично почне підійматися, коли ви зайдете в приміщення, чи то печера, чи будинок. Якщо поруч немає укриттів, шукайте затишний куточок, де можна сховатися від вітру. Тут у пригоді стане вогнище. Звісно, вогнище можна встановити будь-де на відкритій місцевості, проте при сильному вітрі його неможливо навіть розпалити, а головне – багаття швидко згасне. Варіантів розпалення вогню безліч – буржуйки, плити, каміни, бочки та готові багаття залишені пілігримом. Одразу зауважу, сірники, факел та лампа не гріють, тож не врятують від обмороження. Ми ж поговоримо про те, як здобути вогонь самостійно, тому заздалегідь починаємо збирати або крафтити необхідні компоненти. Для розпалювання знадобляться мінімум 3. Сірники або кресала, які можна знайти на локаціях, розпалка, тут на вибір рогоз, газета, рулон газет, згорток для розпалки. Останні 2 потрібно крафтити в меню персонажа. І третій компонент – це те, чим потім підтримувати вже розпалений вогонь. Тут варіантів більше. Ялинкові дрова, кедрові дрова, гілки, вугілля з шахт, вторинна деревина, книжки. Дрова розбиваються сокирою або розпилюються пилкою. Вугілля зазвичай лежить у шахтах, рідше в будівлях. Кожен з цих варіантів впливає на час горіння та температуру. Є ще четвертий, необов'язковий компонент – розпалювач або сірка. Вони допомагають швидше розвести вогонь. Розпалювач знайдете на локаціях, а сірка залишається при розборці куль. Поки згадала про книги, хочу зробити примітку. Звертайте увагу на обкладинки. Серед звичайних, які підходять тільки для розпалювання вогню, трапляються цінні екземпляри. Кожна така книга має об'єм від 5 до 25 годин вивчення та підіймає ваші скіли. Важливо, не забувайте забирати із згорілих багать маленьке вугілля. Скільки годин горів вогонь, стільки вугілля і отримаєте. Зауважу, що вугілля з шахт та вугілля з вогнища виконують різні функції. Вугілля з шахт додається в вогонь добре та довго горить, а вугілля з вогнища використовується для малювання мапи. І так ми плавно перейшли до наступного важливого пункту в режимі виживання – як малювати мапу. Зізнаюсь, поки я зрозуміла, як малювати мапу, то майже 2 локації блукала навпомацьки, тому бережу ваші нерви та ділюся шпаргалкою. На відміну від сюжетної гри, в режимі виживання ви самостійно промальовуєте світ у процесі дослідження. Мапа малюється через швидке меню за допомогою вугілля, взятого з багаття. Одне вугілля – одна промальовка. Місцина відкривається не вся, а лише навколишня частина, тому на одну локацію знадобиться багато вугілля. Мапа малюється лише при хорошій погоді або під час північного сяйва. Після промальовки ви будете бачити підказки на мапі з будівлями, корисними рослинами та місцями, де замерзлі тушки тварин. Окрім власного місця знаходження, доведеться орієнтуватися за оточенням або промальовувати мапу повторно, щоб мати хоча б приблизне уявлення, де ви знаходитесь. Тут в пригоді стане балончик із аерозольною фарбою. Раджу хоча б один завжди мати при собі. Ним малюються мітки, які відображаються на мапі або позначаються стрілками шлях в шахтах та довгих печерах. Ще в подорож беріть із собою будь-яке джерело світла – ліхтар, сигнальні шашки або факел. Вночі без світла легко заблукати, ще легше залишитись назавжди в довгій перехідній печері, яких вистачає по всьому острову. Наступне, що обов'язково знадобиться для виживання, особливо на складних локаціях, це снігове укриття. Розробники його трішки пофіксили, і тепер встановлення можливе не лише на прямій поверхні, як це було раніше, а й на невеликих схилах. Для будівництва снігового укриття потрібно 5 тканин, 15 звичайних гілок та трішки часу. Укриття захищає від завірюх та низьких температур. Всередині можна спати. Але намагайтеся будувати укриття до початку заметілі, бо якщо у вас мокрий або замерзлий одяг, тоді цей прихисток може виявитися марним. Час поговорити про одяг. Його в грі достатньо і він різноманітний. Багато чого можна знайти і дещо скрафтити, маючи необхідні матеріали. Важливо пам'ятати, одяг, як і будь-що в грі, потрібно ремонтувати. Чим гірший стан, наприклад куртки, тим менше тепла вона зберігає. Тому не забувайте штопати порвані речі.
Для цього знадобиться набір для шиття або вудка та тканина чи висушена шкіра. Набір для шиття шукайте в приміщеннях, а для створення вудки зазирніть в меню крафта. Висушену шкіру легко отримати зі старого взуття, як варіант, або знайти, а тканина – це результат розібраного одягу, подушок, килимів, рушників. Що б я рекомендувала мати на собі з одягу? Перше – це кішки на ноги. Для їх створення потрібні 4 одиниці металобрухту, 2 висушені шкури, верстат і 4 години часу. Це дуже корисна річ, бо покращує щеплення. Друге – це сумка із шкури лося. Вона додає плюс 5 кг до максимальної ваги, яку ви можете нести. І повірте мені, інвентар у вас завжди буде переповнений. Отримати такий скарб можна 2 способами – скрафтити або знайти в долині біля тихої річки. Ще в грі є унікальний покращений рюкзак. Він дає невеличкий бонус до ваги, проте на постійній основі. Його доведеться шукати в золотих копальнях Попільного каньйону. Там же, якщо пощастить, можна знайти хороші альпіністські кішки. Є нюанс про вагу. Із втомою зменшується кількість спорядження, яке ви можете переносити. Простими словами, нести стає важче. Але приємним бонусом до ваги буде ситість – плюс 5 кг, якщо смачненько поїли. Їжа є невід'ємною частиною виживання в грі, хоча померти від голоду майже неможливо, бо є і м'ясо, риба, куріпки, рогоз, морква, картопля, борошно, олія, консерви, чіпси та ще багато іншого, чим можна втамувати голод. Але потрібно пам'ятати, що продукти псуються, тому як би це не звучало в режимі тотального холоду, перебирайте харчами, бо розлад шлунку лікується важко. До лікування черга ще дійде, а поки детально розглянемо деякі особливості, пов'язані з ситістю. Є продукти, які не потребують приготування, а є продукти, які можна вживати як сирими, так і гарячі. Вживання гарячої їжі та напоїв дає бонус тепла. І зверніть увагу, що є продукти, які не приготовлені, можуть виглядати зіпсованими, але після приготування стають абсолютно придатними для їжі. До того ж, сам процес приготування після доповнення Tales from the Far Territory перестав бути нудним. Додалася велика кількість рецептів, перелік яких знайдеться в меню персонажа. Тут вам і звичайна каша з лугового овса, і вишукані страви на кшталт пирога докера або пирога сталкера. Тож, є де розвернутись. Маленький спойлер. Після деяких вишуканих страв отримаєте головний біль. Після яких не скажу, то вже залишу досліджувати вам. Єдине, на чому зупинюсь, так це на добуванні їжі, бо продукти не спамляться, навіть рогоз. Тому настане час, коли вас буде рятувати від голоду полювання або ловля риби. Про полювання я вам мало що розкажу, бо жодна тварина не постраждала від моїх рук, а от ловити рибу – це задоволення. І у вас буде 2 способи. Перший – це ловити рибу на вудку, другий – ловити рибу на жерлицю. І те потрібно крафтити на верстаті, використовуючи інструменти. Жерлиця дає можливість рибалити віддалено. Зробили, поставили і пішли собі займатися справами. Прийшли, забрали, що наловили, знову поставили жерлицю або забрали із собою. Нагадаю, що все в інвентарі не вічно. Жерлиця та вудка також. Їх не можна полагодити, але на кілька разів використання точно вистачить. Хочу звернути увагу, що не на всіх водоймах є можливість зробити ополонку. Якщо функція доступна, то іконка в швидкому меню буде активною. Для створення ополонки згодиться будь-який інструмент по типу сокири, ножа або лома. На відкритій місцині ополонка замерзає. Це не є критичним для жерлиці, просто розбиваєте лід та витягаєте рибу. З вудкою краще рибалити в спеціальних будиночках, які розкидані де-інде по водоймах. В таких будиночках є буржуйки, які підтримують температуру і ополонка замерзає повільно. А якщо ви скрафтили вже ящик для засолювання риби, тоді наловіть якомога більше, засоліть та беріть із собою. Мало важить, дає багато калорій. В цілому, як ви зрозуміли, вибір в меню попоїсти великий. Хоча я б радила завжди носити із собою щось погризти, бо є дуже складні локації, де майже немає навіть будівель. І ще, підете рибалити, бережіться крихкого льоду. Паралельно із тим, як ви відчуваєте голод, ваш запас води також буде зменшуватись.
Тут все просто. Берете кастрюлю, банку з-під консерви або сковорідку і розтоплюєте воду. Об'єм та час закипання залежить від ємності. Важливо, щоб вода стала придатною для вживання, вона має обов'язково розтопитись, а потім ще закипіти. Пришвидшити процес очищення води можна за допомогою спеціальних таблеток. Окрім цього, вам будуть траплятися розкидані пляшки вже з очищеною водою, чашки з кавою та чаєм і газовані напої. Каву та чай можна готувати через меню на вогнищі. Для цього знадобляться банки з кавою та пакетики зеленого чаю. Гарячий чай добре зігріває, а кава, навіть холодна, зменшує втому. Тому я завжди ношу із собою готову чашку кави. Час поговорити про медицину в грі. Лікування – це важлива механіка для підтримки здоров'я. З того, що ви знайдете і обов'язково заберете з собою, знеболюючий, антибіотик, антисептик. А допоки в рюкзаку у вас не з'явились створені в лабораторіях таблетки, доведеться звертатись до сил природи. А отже, чай з шипшини пийте для знеболення, чай з грибів рейші – натуральний антибіотик, чай з березової кори поступово відновлює стан здоров'я. Але всі ці інгредієнти потрібно спочатку знайти, розібрати через меню крафта і тільки потім готувати чай. Ледь не забула про лапух, який було додано в доповненні Tales from the Far Territory. Це і їжа в сирому вигляді, і цілющий чай проти отруєння. Єдиний момент, що цей неймовірний лопух досить рідкісний і не відновлюється після збору. Окрім таблеток та чаїв, носіть при собі пов'язки для лікування і кровотеч. Їх можна скрафтити з тканини через меню крафта. Природним аналогом пов'язки є уснея бородата. Це такі волохаті кущі на деревах. Трішки часу в меню крафта і ви отримуєте одразу антисептичну пов'язку. Раджу завжди носити із собою набір першої допомоги. З урахуванням крутих схилів ризик вивиху та головних болей дуже великий. Ще б я додала до необхідного мати при собі сокиру, пилку та лом. Ломом зламуються закриті замками багажники автівок та деякі шафки, сокирою чи пилкою розпилюються великі кедрові та ялинкові дрова. Також пилкою розпилюються сталеві конструкції для металевого брукту. Але слідкуйте за температурою, особливо під час завірюк. Бо поки ви будете розпилювати гілку, можете замерзнути. Позитивний момент в тому, що дія легко відміняється в будь-який момент. Ще з корисного в меню крафта з'явилась волокушка. Така додаткова розкладна валіза, яку ви тягнете за собою, яка вміщує в себе до 70 кг луту. Звісно, є свої плюси та мінуси цієї волокушки. Плюси – поскладали все туди і тягнете. Мінуси – не завжди можна провести з локації в локацію, не завозиться в перехідні печери. А якщо все ж таки вам це вдалося, то є великий шанс, що вилетить бах. Якщо завести волокушку в печеру або залишити біля снігового укриття і піти спати, то є велика вирогідність, що волокушка зникне зі всіма вашими знахідками. Розробники вирішили по-своєму пофіксити цю проблему. Якщо волокушка зникла з того місця, де ви її залишили, тоді шукайте червону скриньку Lost and Found, де і буде весь вміст. Отже, головне на шпаргалки розклали. Все інше для виживання залишу вам. В грі багато ще чого є робити та досліджувати. Вам відкриватимуться досить цікаві та складні локації. Доведеться лагодити вежі, щоб відшукати бункери та знайти відповіді. Спускатися в шахти та підніматися на верхівки гір. Ховатися від хуртовин та спостерігати красиві пейзажі під північним сяйвом. При потребі вести обмін та облаштовувати власну оселю через меню будівництва. Це, до речі, одна з приємних механік в грі, де ви в кожній будівлі можете обжитися та знайти найкраще місце для житла, чи обрати шлях мандрівника або мандрівниці і жити від локації до локації. Це далеко не всі механіки, які є в грі, але сподіваюся, що мої шпаргалки допоможуть в ваших подорожах островом Великого Ведмедя. Підсумовуючи, додам, чого не вистачило мені. Дуже сподіваюся, що в другій частині The Long Dark персонаж зможе стрибати, або хоча б перелазити через невисокі загорожі. Бо коли елементарно неможливо переступити через низький бордюр, це дратує. Ще цій грі притаманна особливість, яка є в багатьох виживалках від першої особи. Це відсутність видимих ніг. Сліди є, звуки кроків є, а ноги невидимі. Звісно, це не критично, і якщо не звертати уваги на дрібниці, то в цілому The Long Dark – це відкритий світ з неймовірною атмосферою.
А чи грали ви в Long Dark? В якому режимі? Чи тільки плануєте зануритись в морозну атмосферу? Діліться враженнями в коментарях, розповідайте свою історію, як вам і скільки вдалося вижити в режимі виживання. А також питайте, що ще цікавого про цю та інші ігри вам хотілося б дізнатись. Ще додатково запишу кілька відео з локаціями Lost and Found, відео, як дістатись з залишеного аеродрому та з локацією, де знайти фотокамеру, для якої по всім мапам розкидана фотоплівка. А поки, якщо вам подобається такий контент, приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком та зустрінемось в нових світах з новими шпаргалками.